Російські військові під час окупації Харківщини вбили українського патріота, а потім спалили його розчленоване тіло. СБУ та Національна поліція встановили особи ще трьох російських окупантів, які вчиняли воєнні злочини проти цивільного населення на тимчасово захопленій території Харківщини. Йдеться про двох військовослужбовців 7-го окремого мотострілецького полку Збройних сил Російської Федерації Віталія Піддубного та Олексія Горбунова, а також Руслана Гончарова, військового 202-го мотострілецького полку України-агресора. Навесні 22-го року вони брали участь у захопленні Куп'янського та Ізюмського районів області і проводили там каральні акції проти місцевих жителів. Під час таких рейдів рашисти масово викрадали і вбивали людей. За даними слідства, у ході одного з таких нальотів на території Шевченківської громади Куп'янського району Піддубнев застрелив з автомата місцевого фермера. Намагаючись приховати злочин, фігурант разом із Горбуновим та Гончаровим розчленували тіло вбитого чоловіка, а потім спалили його. Також зловмисники вдиралися до помешкань цивільних громадян і викрадали приватне майно, у тому числі автомобілі, побутову техніку та гроші. А у разі спротиву рашисти погрожували вбивством малолітніх дітей. Задокументовано, що у такий спосіб фігуранти відібрали 6 легкових та вантажних авто. За наявними даними, награбоване майно загарбники намагались переправити за місцем проживання у Росії. На підставі зібраних доказів усім трьом воєнним злочинцям заочно повідомили про підозру за статтею про порушення законів та звичаї війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення зловмисників до відповідальності. Кожного з них буде знайдено та покарано.